Перепрограмуй свій мозок за 7 днів. Кращі поради від Джо Диспенза. Більшість людей починають прокручувати проблеми в голові відразу після пробудження. Пару секунд доброї тиші, а потім бац, на вас ніби звалюється важкий мішок проблем, пов'язаний зі спогадами про минуле. Вони у свою чергу пов'язані з певними людьми, предметами чи невирішеними питаннями, і в мозку крутиться одна і та ж сама заїжджена до дір пластинка. Це мелодія минулого, яка заважає вам жити сьогоденням. Кожен зі спогадів зберігає в собі емоції. А емоції – це кінцевий продукт пережитого досвіду. Тому, вдаючись до спогадів, ви можете відчути гострі почуття болю, обурення та образи. Думки створюють характер, який формує особистість. Якщо ви щодня поглинені роздумами про минуле, це означає, що рано чи пізно воно стане вашим майбутнім. Може, вас щось дуже розсердило, і ви не можете відпустити ситуацію. Ви постійно думаєте про це, і почуття гніву немов отрута плескається всередині вас. Якщо це триває недовго, оточуючим може здати, що у вас не задався день, тиждень, напевно, і ви проживаєте непростий період. Але якщо поганий настрій буде з вами досить довго, незабаром він стане частиною особистості. Про вас почнуть думати як про людину, яка завжди не в дусі. Не варто ігнорувати той факт, що думки створюють майбутнє і здатні вплинути на долю. Думки про минуле не дозволяють вам насолоджуватись справжнім, теперішнім моментом. Вони будуть тягнути назад у вже прожите життя, і це несвідомий процес. Відбувається він так. Після пробудження ви тягнетесь за смартфоном, гортаєте соцмережі, відповідаєте на повідомлення в месенджерах, переглядаєте пошту та повідомлення, тепер ви в курсі всіх подій. Далі відбувається низка рутинних дій – підйом з ліжка, туалет, улюблений напій. Ви одягаєтесь, виходите з дому та звичним маршрутом вирушаєте на роботу чи навчання. Там зустрічаєтесь з людьми, перед якими надягаєте одну й ту ж саму маску. Вони використовують одні й ті ж самі хитрощі, щоб зачепити вас заживе. Ввечері поспішаєте додому, щоб завтра повторити день. Спочатку це стає рутиною, немов комп'ютерна програма. Вона виконується автоматично, без вашого відома. Ви просто стоїте осторонь і пасивно спостерігаєте за тим, що відбувається з вашим життям. Ближче до 35 років 95% особистості людини – це завчений набір моделей поведінки, емоційних реакцій, несвідомих звичок, запрограмованих установок, переконань і сприйняттів. Це стає вашим програмним забезпеченням. І навіть якщо 5% свідомості каже «я хочу бути здоровим та щасливим», «я хочу бути вільним», тіло вже управляється запущеною програмою. Це протистояння 5% свідомого розуму проти 95% несвідомого. Все одно, що відправити доходягу на змагання. Тому не дивно, що зрештою все повертається на свої місця. Вас можуть відвідувати світлі думки, але вони настільки глибоко загрузли у болоті, що на поверхню виходить лише бульбашка повітря і більше нічого. Але це не означає, що все втрачено. Вам належить знайти шлях до себе. А для цього потрібно вийти за межі аналітичного розуму. Саме він відокремлює свідоме від несвідомого. І у цьому допоможе медитація. За допомогою практики медитації ви навчитесь змінювати ритми головного мозку, і ви зможете змінити свою операційну систему. Людина починає змінюватись, коли переживає якусь травмуючу подію. Хвороба, смерть, розлучення – це стає поштовхом до дії. Але скажіть, навіщо чекати цієї негативної події? Ви можете дозволити болі та стражданням змінити вас, або можете почати змінюватись самі, через радість, через натхнення. Люди проводять до 70% життя у стресі. Вони не живуть, а виживають. Тому завжди готуються до найгіршого сценарію розвитку подій. Ґрунтуючись на минулому досвіді, вони заздалегідь обирають катастрофу, навіть не розглядаючи інші варіанти, ніби хорошого виходу і бути не може. Це все одно, що дивитись на меню з величезною кількістю страв та вибрати найнесмачніше. Щоразу згадуючи негативну подію, ви відтворюєте в своєму мозку та тілі певну хімію. Ніби ця подія відбувається насправді. Ви посилаєте тілу звичні емоційні сигнали, і у якомусь сенсі тіло є підсвідомістю, і воно не розуміє різниці між уявою та реальністю. Людина відтворює негативний емоційний стан, постійно думаючи про нього. Тому навіть якщо ви захочете залишити негатив позаду, змінити себе та своє життя, зробити це буде дуже непросто. Бо тіло стало сильніше розуму. Тіло роками привчалось до негативних емоцій. Колись воно було вашим слугою, але тепер стало господарем. Ви вирішуєте змінитись і зробити крок у невідоме, тілу це не подобається, йому звичніше залишатись в болоті болю і провини і страждань.
тому що це його болото і тіло до нього звикло. Тут все своє і рідне. Перебування у невідомості дуже лякає тіло. Це все одно, що увійти в глибоку річку. Тіло розуміє, що якщо вам вдасться перейти на інший берег, воно помре, тобто втратить над вами контроль. Воно зробить все, щоб вас переконати і залишитись у своїй зоні комфорту. Ось чому, коли ви починаєте медитувати, ні з того і ні з сього у вас свербить ніс, ви згадуєте список дуже важливих справ, і ні звідки приходить спогад 20-річної давності. Тіло намагається здобути гору і каже: «Ну давай вже, кидай цю нісенітницю». Час повертатись до нашої старої жалюгідності. Тіло хитре і в нього є безліч інструментів, щоб перешкодити вам рухатись вперед. Але саме невідомість – найкраще місце для створення майбутнього. І найпростіший спосіб увійти в нього – це медитація. Як тільки ви увійдете у глибокий медитативний стан, ви можете почати створювати своє майбутнє. Що би ви хотіли змінити у своєму житті? Яким воно буде? Як ви почуваєтесь? Яка ви людина? Заплющуючи очі і поринаючи в нове життя, ви перепрограмуєте свій мозок. Він не розуміє різниці між уявою та реальністю. Ви встановлюєте нове програмне забезпечення. Ви створюєте нове життя. Коли ви будете використовувати цю практику, ваша поведінка буде поступово змінюватись. Найскладніше привчити тіло почувати себе добре в даний момент. Це відчуття далеко від реальності, просто візуалізації недостатньо. Важливо відчути емоцію в самому тілі. Якщо думки – це мова мозку, то почуття – це мова тіла. Тіло розуміє розум саме через почуття та емоції. Якщо ви нічого не відчуваєте, значить тіло не отримує сигнал. Це все одно, що намагатись підключитись до Wi-Fi з вимкненим телефоном. Як тільки ви дозволите емоціям наповнити тіло, ви підключаєтесь до інтернету та можете почати завантаження свого майбутнього життя. Тепер вам більше не потрібно чекати успіху. Вам не потрібно чекати години, коли ви розбагатієте. Не потрібно чекати любові. Реальність така, якою ви її собі уявляєте. Ви самі творите свою реальність. Так, чому б не створити достаток, здоров'я, багатство? Майбутнє вже тут, вам не потрібно бути жертвою. Звинувачувати ситуації та людей з минулого, які зробили вас нещасними. І навіть якщо це і так, воно залишилось у минулому. Вам більше не потрібен цей вантаж. І якщо ви десятиліттями вели негативний внутрішній діалог, у ваших силах припинити його прямо зараз. Це всього лише думки. Ви просто звикли так думати і переконали себе у цьому. Але це не є істина думки. Це просто думки, подібно до хмар, які пропливають мимо. Вам не потрібно чіплятись за кожну з них. У середньому ви думаєте від 60 до 70 тисяч думок на день. Та 90% цього уявного потоку повторюється щодня. Ви крутите одні й ті ж самі думки. Відповідно, робите один і той же вибір. Робите так, як звикли. Повертаєтесь до тих самих емоцій і отримуєте один і той же досвід. Тому медитація дуже важлива. Перебуваючи у стані усвідомленості, ви з посмішкою спостерігаєте за дитячими витівками розуму, яким він всіляко намагається залучити вашу увагу. Медитація допомагає заново познайомитись із собою, своїми думками, поведінкою, емоціями. Ви просто приймаєте все таким, як воно є, і поступово тіло увійде до нового емоційного стану. Регулярна практика медитації допоможе закріпити результат формування нового «я», подібно створеного саду. Спочатку потрібно позбутись від бур'янів і каміння, потім прополоти і підготувати ґрунт, і тільки після цього можна приступати до посадки рослини. Медитація працює так само. Змусити тіло медитувати – нелегка робота. Це як дресирувати дику тварину. Ви кажете їй сидіти і чекати, але вона втікає. Ви ловите її, повертаєте на місце і так багато разів. Коли ви починаєте медитацію, тіло каже: «Ей, зараз 8 година ранку. Зазвичай у цей час ми залипаємо в телефоні і на всіх розлючені. Ми відстаємо від графіка, досить сидіти. Диви, чого надумав? Медитувати. Ми роками відпрацьовували нашу програму. Думаєш, у тебе вдасться її змінити?» Тіло обурюється і посилає сигнали у мозок. Воно шукає передбачуваний хімічний стан, навіть якщо він токсичний. Токсичний, зате звичний. Тіло хоче сидіти у болоті болю.
Але перебуваючи у моменті тут і зараз, ви кажете тілу, що відтепер командуєте тут ви. Підкорюйте тіло. Якщо ви будете частіше виконувати цю практику, зрештою тіло, немов дресирований собака, сяде і підкориться. В моменті, коли тіло здасться, відбувається вивільнення енергії. Ви скидаєте емоційні кайдани, які утримували вас у минулому. Медитуйте хоча б тиждень, і ви помітите позитивні зміни. Внутрішня трансформація – це нелегка праця, яка вимагає багато зусиль, часу і терпіння. Але це варте того. Світ починається з вас, і ви можете змінити його, якщо почнете із себе. На цьому все. Сподобалось відео? Підпишись та постав лайк. За посиланням на екрані ви знайдете для себе медитації, які покращать ваше життя. А ми починаємо готувати новий матеріал для вас.